Слава Ісусу Христу! Це добра розмова на живому телебаченні. Сьогодні ми знову ділимося з вами досвідом наших гостей, досвідом проживання у час війни, повномасштабної війни. Добра розмова виходить у руслі ініціативи Блаженнішого Святослава, глави Української греко-католицької церкви «Зцілення ран війни». Родина Антіпових – Марія і Геннадій. Прекрасні люди, які після того, як їхній син-герой поклав своє життя за те, щоб ми сиділи у цій студії, за те, щоб ми працювали, жили в Україні, вони стали героями іншого фронту, фронту тилового. І як це відбувається? А відбувається це заради пам'яті про Дениса, продовжуючи його світле, прекрасне життя. Пане Геннадію, я знову вітаю вас у нашій студії, знову рада Дякую, з вами вітаю. Спілкуватися. Вас вітаю. Я хочу, щоб ви розказали, як оця ваша праця, яку ви з Марією, дружиною, зараз так активно робите задля виховання молоді, задля підтримки церкви, задля підтримки університету, в якому працював ваш син Денис. Наскільки ця праця дає вам зараз от відчуття того, що ви робите все це в продовження праці і життя Дениса? Я лише наведу один приклад. 10 жовтня 2022 року перші ракети полетіли на Київ після того, як рашистів було витіснено, вигнано із Київської області. Найперше постраждав жовтий корпус Національного університету імені Тараса Шевченка. Це лінгвістичний корпус, де, власне, і знаходиться кафедра східних мов, на якій працював Денис Антіпов. Фасад був сильно пошкоджений, вікна вибиті. Так. Ну і ми знаємо, як виглядав тоді центр столиці. І от саме Геннадій і Марія Антіпова вирішили, що в пам'ять про Дениса Антіпова, свого сина, який викладав у цьому корпусі, вони допоможуть університету. Як це сталося? Чому саме ви? Не знаю. Прочитали в Фейсбуці, що таке сталося. Побачили картину, бо я перебував за кордоном, а дружина перебувала в Івано-Франківську. І ми вирішили допомогти. Якби працювала кафедра, працював інститут, значить, життя б продовжилося. І чим скоріше це зробити, бо зима була на носі, треба було робити це як скоріше. Ми порадилися і вирішили, що можемо надати якусь матеріальну допомогу інституту, аби це було. Але, Геннадію, вибачте, я таку, знаєте, меркантильне питання. Виходить, що все, що ви заробляєте, ви ж, ну, вже люди, так скажемо, статечні з дружиною, так? Ви віддаєте? Нам вистачає, скажу, що того, що ми за своє життя собі придбали, надбали, нам вистачає. А те, що є можливість допомогти, то ми допомагаємо. Потім ви заснували стипендію ще на цій же ж кафедрі східних мов, тобто одними, так би мовити, ремонтами корпусу самого ви не обмежилися. Ви вирішили продовжувати вже тепер якусь таку меценатську діяльність, чи як? Скажу так, що саме наша сила – це є знання. Знання – це сила. Освіта – це найвище, що може людина мати. І, скажімо, не втратити. Ніколи не втратити, бо знання ти не можеш втратити. І опит ти не можеш втратити. Тому, виховуючи молодь так, щоб не спонсоруючи, а підтримуючи молодь в навчанні, то ти вкладаєш в майбутнє і молоді, і своєї держави. Знаючи, як Денису було тяжко навчатися, бо студентам взагалі тяжко. Не всі можуть собі дозволити щось зайве купити. Якщо ти навчаєшся на платному, то ти обмежений. Переважно обмежено в своїх витратах і всьому, тому зайві копійки студенту ніколи не буде. А якщо ти допомагаєш студентам у навчанні, то за те, що вони гарно навчаються, ти ще їм даєш можливість отримати стипендію,
Угу. От, я рахую, що це дуже гарна ідея. І ми так порадилися з дружиною і вирішили, що по два студентки з кожного курсу мають можливість отримати таку символічну стипендію, яка з фонду вашого нашого фонду, якого ми заснували з Марією, та яка носить назву стипендія імені Дениса Антіпова. Угу. Це, по-перше, вона звучить, по-друге, це є пам'ять про Дениса. Отримуючи її, діти згадують, хто він навчається на цій кафедрі. Та, і буде жити стипендія, буде жити пам'ять про Дениса. Угу. Чи є ще серед стипендіатів, можливо, чи просто студентів, його студенти, студенти Дениса, чи вже всі закінчили? Мені здається, що вони десь на випуску. Або вже закінчили, або закінчують. Угу. Але спілкуючись з викладачами, бачачи, кого вони пропонують на стипендію, і зустрічаючись з ними, я хочу сказати, що у нас є достойне майбутнє. Діти хочуть навчатися, і минулий рік на корейську мову, ту, яку Денис викладав, прийшло, було набрано 4 потоки, 4 групи. Такого, отже, справа Дениса живе. Такого ніколи не було. Справа Дениса живе. Справа Дениса живе. Але це ще не всі ваші справи, про які би я хотіла, щоб знали наші слухачі і глядачі. Я спілкувалася з отцем Ігорем Одишкевичем. І він з гордістю показував, як церква на Аскольдовій могилі оснащена вже і колонками, і мікрофонами, сказав, це все пан Геннадій. Ну, не зовсім так. Колонки і мікрофон, це була не моя робота. Це подарунок від Да Вінчі, здається. Дмитра. Дмитра, так, від його родини. Але всю справу зробили ви, так? Ну, технічно підтримую, так. Відеонагляд я підтримую на Аскольдовій могилі, ремонтую те, що потрібно. І все особисто своїми руками, чи так, ще хтось? Ні, це я в 15-му році, поки Денис знаходився в АТО, я собі поафірував, бо було дуже багато випадків, коли робили шкоду люди, скажімо так, чи пошкодять фасад. Угу. Обілюють Зеленкою, чи ще що, чи, знаєте, у нас є барельєфи на Аскольдовій могилі, чи там щось зроблять. І я кажу, якось до отця, чому не поставити камери? Вона каже, нам таку ціну поклала, що це просто непомірно. Я взяв відпустку і сказав собі, Господь дав мені можливість отримати ту освіту, яку я, може, колись використаю. І я взяв відпустку і сказав, що я маю освіту, чому я не можу це зробити? Чому я маю когось кликати, платити гроші, скажімо так? Я можу це сам зробити. Тобто ви це зробили для своєї парафії особисто? Для своєї парафії. Я кажу, отримав задоволення, що я щодня знаходився в церкві, щодня був на службі. Я працював, я молився. І я дякую Господу, що він дав мені можливість це зробити. Виховна робота в школах. Я знаю, що вас з дружиною Марією часто запрошують в школи, щоб ви поділилися спогадами про Дениса і щоб ви на його прикладі, можливо, якимось чином дали напрямок молодим нашим українцям, підліткам, як жити в своїй країні, як її любити. Як ви буваєте в школах чи в університетах? Розкажіть про це. І наскільки це дає вам підтримку в житті? На жаль, школи в нашому селі нема, закрили. Я маю на увазі, в селі, мушу пояснити слухачам і глядачам, що Марія і Геннадій Антіпови зараз переїхали жити до села, оскільки тут в Києві залишався їхній син. І вони так і кажуть, до війни ще переїхали. Ще до війни. І зараз от пан Геннадій каже, у нас в селі. Так, у нас в селі. До речі, там в селі і похований Денис Антіпов в Хотимирі на Івано-Франківщині. Є школа, ліцей в сусідньому селі в Абертині. І вони перші, скажімо, вийшли на нас з пропозицією, аби ми виступили в школі, аби вшанували там пам'ять Дениса. Вони підготували дуже чудову роботу, зробили пошукову, і це було представлено, і вшанування пам'яті Дениса. А ми зі свого боку так і вирішили, що чому би і нам не допомогти цій школі, аби там пам'ять про Дениса жила. Ми
звернула увагу на те, що клас, який призначений для вивчення предмету, який називається «Захист України», знаходиться в такому стані, що він більше не відповідає тому стану, в якому він мав знаходитися. І було прийнято рішення, щоб його привести до того. Тобто ви ще й цей клас відремонтували? Ну, так, ми відремонтували цей клас, і ми зараз його забезпечуємо всім, що потрібно для якісного навчання. Угу. Ми підтримуємо тісні стосунки з дирекцією школи, з викладачем, який працює і викладається. І поставили собі за мету, аби цей клас був забезпечений всім необхідним. А що зараз необхідно? Зараз необхідні дрони, зараз необхідні вміння, греби, вміння стріляти, навчатися, орієнтуватися. Тобто це військово-патріотична підготовка, так, в цих класах, так, буде? Колись вона була в наших школах запроваджена, так, але зараз це все треба поновлювати, бо матеріальна база зазвичай відсутня. Угу. Тобто школи пусті. Все було ціленаправлено знищувалося, казали, що вам того не потрібно, і цього не потрібно, і то здавайте, і то знищуйте. Зараз це все треба відновлювати. Відновлюємо класи, виховання молоді на відповідному рівні. Я надіюся, так. Угу. Ну, враховуючи те, що він не, школа знаходиться не в місті, а трохи далі, то ви самі знаєте, як йде постачання. Перше міста. Так, я розумію. То, що можна показати, а потім вже згадують про те, що по залишковому. Але діти в селах, вони потребують такої самої уваги, такої самої освіти. Це прекрасні діти. В селах діти дуже роботящі. Ви знаєте, що аби піти в школу, дитина ще має встати або подоїти корову, або помочі батькам щось зробити. І після помочі батькам, а потім вже сідати з уроки, вони більш роботящі, ви знаєте. Ну так. От мені дивно, ви знаєте всю цю сільську кухню тепер, так, як люди живуть в селі, і після того ви сідаєте в літак і літите на авіалініях Антонова. Наскільки ці дві речі якось поєднуються в вашому житті, так, як вони поєднувалися в житті, до речі, Дениса? Він добре знав сільське життя, він помагав багато, і він працював в Кореї, в Сеулі, він був перекладачем в компанії Samsung тут у Києві, він був в Сенаті в американському, там з візитом, тобто людина світу була. Як це все поєднується, наскільки ви можете сказати, що отак от і треба жити? Ну, не знаю, дуже складне питання перед мною поклала. Я не можу просто сама по поличках це все розкласти. Так, не знаю, ну, через те, що я вже пройшов дуже великий шлях становлення, скажімо так, від лейтенанта до майора в армії, від маленького літачка до величезного, до велетня. І поєднуючи і власне життя, і роботу, для мене зараз немає складнощів, як переключитися від сільського господарства, посадити бодибурку і знову сісти в машину, і за тисячу кілометрів знову сісти в літак. Якось живеш одним диханням, бо знаєш, що це треба робити. До речі, бо ніхто за тебе не зробить це. Ви ніколи не шкодували, що Денис не став військовим? Чи він, ну, він таки став військовим, ви але не ним, пішов? Ви коли з ним спілкувалися цю тему, він давав вам відповідь, чому він не став льотчиком. Просто через те, що стан авіації на тому часі знаходився в такому плачевному, що ну, це не було перспективно. Тому я саме раніше пішов на пенсію з військової авіації. З військової авіації. Польотів не було, керосина не виділялася. Сходити, косити траву просто... Ну, ну, звісно. Не було, так. І все робило за те, щоб армія зменшувала. Самі знаєте, хто у нас був в ті часи міністром оборони. Ну, так. Ну, і в результаті кажуть, що у нас тепер і потрібної кількості пілотів немає для того, щоб навіть отримати оці омріяні військові літаки. Їх треба готувати, їх треба вчити авральним уже планом. Не знаю, наскільки це справді так, але ну, ми пожинаємо плоди своєї безпорадності, так, і нецінування своєї держави, мені здається. Підготовка льотчика – це дуже складний. Складний процес, надзвичайно. Крім того, що ти маєш мати освіту, мати добре здоров'я, ще дуже багато складових, які треба пройти. Не можна. Mm-hmm. Так. Але повернімося знову ж таки до
вас з дружиною, з Марією. Вона теж дуже активна, вона дуже добра людина. І я впевнена, що зараз до Хотимира, до неї, до мами Марії, як і на могилу до Дениса, приїздять багато і друзів Денисових, і журналістів з усього світу. Наскільки це для вас важливо і наскільки це підтримує пам'ять про Дениса? Звичайно, це важливо. Пам'ятати, пам'ять – це все, що нам лишилося про нього. А пам'ять про нього світла. Де не глянеш, скрізь він є. Чи згадують його на радіо, чи згадують в газетах, чи друзі говорять. До речі, буквально пару тижнів тому той фільм, що вийшов про Дениса, якщо пам'ятаєте, «Або ми, або вони», його перекладено на 9 мов субтитрами. І зараз є можливість його подивитися корейською, китайською мовою, японською, англійською, польською, італійською, іспанською мовою. І я думаю, що це буде поширюватися, і про Дениса буде ще знати. Він був, ну, як кожен батьки, може, хотіли б, ну, аби казали, що їхня дитина сама найкраща, але люди скажуть, яким він був. Ну, ви ж кажете, люди вже і кажуть, де не піди, про Дениса скрізь згадують, скрізь пам'ятають. Так, таке є. Дякую людям, що за їхню пам'ять, за їхні добрі слова. Для нас це дуже важливо. Дуже важливо те, що ви робите, знову ж таки, бо перелік добрих справ родини Антіпових ще я не завершила у цій програмі. Я би хотіла сказати про те, як ви зробили виставку, як ви зібрали багато матеріалів, і наскільки це може бути також чи то прикладом, чи то ідеєю для родин, які, можливо, втратили своїх дітей на війні, або своїх батьків, або своїх рідних. Ви зробили виставку, і туди прийшло пів Києва. Це було рік тому в Дарницькому районі, в музеї партизанської слави. Так, партизанської слави. Це якраз співпала та подія з тим, що музей окупації Києва знаходиться на тій вулиці, що була перейменована на честь Дениса. І відкриття виставки співпало з відкриттям таблички адресного показчика на цій вулиці. Зберегти пам'ять. Це, напевно, має стати основною метою для тих батьків, хто втратив свою дитину, втратив батька або рідного, зберегти пам'ять для майбутнього. У нас з дружиною нема більше дітей. Денис був єдиною дитиною, і нам нічого, крім пам'яті, більше не лишилося. І розказати, аби про Дениса знали як можна більше людей, аби його коротке життя, а 32 роки рахується досить коротке життя, про нього знали більше, що він прожив не даремно. Він прожив достойно. І достойно помер. Загинув. То це має бути стати за мету і основною задачею, яку я з дружиною ми будемо робити і будемо виконувати. Зараз місто нагородило Дениса відзнакою якоюсь важливою. Розкажіть про це. І це також заслуга ваша, як людей, як батьків, які продовжують справу Дениса. Не знаю, це не може бути нашою заслугою, бо нагородили Дениса. Це, напевно, дань той поваги, яку місто хотіло висловити. Розкажіть, що це за відзнака? Минулого року на сесії Київради було прийнято рішення присвоєння Денису почесного звання почесний громадянин міста Києва. І таке звання йому було присвоєно. Угу. Пишаємося Денисом. І що я можу сказати? Це його оцінка, це не наша заслуга. Непроста розмова сьогодні, тому що непрості речі, і ми обговорюємо. І я знову повертаюся до Аскольдової могили. Я знаю, наскільки отець Ігор Онишкевич пишався тим, що Денис був парафіянином, який ще з дитинства відвідував богослужіння і завжди там був, і допомагав в організації парафіяльних заходів.
І стараннями, можливо, отця Ігоря Онишкевича, а також родини Дениса Антіпова постала меморіальна дошка на капличці, яка є під самою церквою. Співпрацювали ви з дуже хорошими авторами Олесем Сидоруком і Борисом Криловим. Вони зробили багато важливих речей, в тому числі перший в Україні пам'ятник блаженнішому Любомиру Гузару у Вінниці. А також князю Аскольда. Так, пам'ятник князю Аскольду, пам'ятник князю Вітовту в Литві. Розкажіть, наскільки складалася ваша співпраця з цими людьми? Наскільки вони вловили образ Дениса? Це дуже чудові майстри, майстри своєї справи. Не знаю, ті слів, які можуть передати їхнє відношення до нас. От розуміння кожного твого побажання, якби от зробіть так, можливо, тут так, так світло падає, чи інакше. І все вони це робили з намаганням, як зробити як можна краще передати, враховуючи те, що вони його особисто не знали, а вже дивились постфактум, скажімо так. І вони намагалися, і робота як нам, як батька, дуже сподобалася, і ми дуже задоволені результатом тої роботи. Вони чудові майстри, чудові професіонали своєї справи. Я дуже рад знайомству з ними. І дуже вдячні за ту справу, яку вони зробили. Геннадію, я зараз, можливо, поставлю запитання найважче, тому що кожна родина має свої обставини, має свої втрати у цій війні, але якщо так подивитися уже через 2 роки на цю вашу велику втрату, що найбільше вам давало сили з Марією її пережити? Що би ви могли сказати тим, хто нас дивиться, хто слухає? Адже є багато родин, які на цю добру розмову покладаються як на джерело якихось важливих речей, чиїгось досвіду, розуміння того, що з нами відбувається. Як пережити ці випробування страшні? Знаєте, напевно, ми розуміємо, що ми втратили дитину. Але ми відчуваємо, що він рядом. Постійно рядом. Скрізь і всюди. Що би ми не робили, ми дивимося, якби він сказав, якби згадуємо, що він казав по цьому чи другому приводу. І він рядом. Він з нами. Просто десь, може, трошки далі, але в майбутньому все одно зустрінемося. Ну, звісно, наш шлях життєвий, він веде під одні ворота, як ми кажемо. Ми не можемо сказати, що чому так Господь поступив, чому. Та йому відніше. Можливо, вони там зараз більш потрібні, ніж тут. Він досяг за свої 32 роки того рівня, що люди можуть досягнути за ціле життя. І Господь вирішив, що так треба. Ви буваєте в школах, з молоддю спілкуєтеся разом з Марією, дружиною. Наскільки ви відчуваєте, що ми зможемо зараз виховати нове покоління отаких світлих, гарних українців, бо нам це покоління дуже потрібне? Воно вже виховується, те покоління. Воно вже виховується, самі подивіться, як діти то все сприймають. Ну, не всі. По-різному буває. Різні діти, різні, так. Але там, де ми буваємо, там якраз все добре, скажімо так. Там діти ростуть, вони знають свою країну, як вона називається, знають і традиції, знають і пісні, знають мову, і це головне. Вони знають свою ідентичність, хто вони є. І вони знають і вірять, що все одно Україна вистоїть, і ми переможемо. Обов'язково. Ми не програємо. Ми не програємо, ми в цьому абсолютно переконані. І ще кілька слів скажіть про вашу дружину. Ми постійно побіжно її згадуємо, а вона ж була підтримкою і вам, і була ж підтримкою Денисові весь час. Ви кажете, ви були в польотах. Яка роль жінки у цій війні? Що їм доводиться пережити?
Чи треба їх підтримувати, чи вони підтримують вас, чоловіків? Як ви відчуваєте? Ну, мені повезло ж до дружини з найкраще. Так, мені дійсно повезло. Вона, як скажемо, костяк нашої сім'ї, і все побудоване навколо неї. Вона може організувати все, зробити. І вона дуже сильна людина. Коли сталася ця біда, коли Денис загинув, то повідомила вона мені про те, що Денис загинув. І вона зробила це так, достойно, скажімо, гордо тримаючи голову. Я ще раз хочу вам подякувати за цю розмову. Знаю, що вона дуже важка і непроста, але ще раз нагадую, що ми хочемо, аби, слухаючи оці діалоги у добрій розмові, хтось побачив світло десь в кінці якогось свого темного тунелю. Хтось зрозумів, що життя його не марне. Хтось зрозумів, що війну треба пережити, і всі рани мають бути зцілені якоюсь працею, якоюсь присвятою, якоюсь офірою, казав наш гість у цій програмі. А що б ви сказали всім, хто нас слухає, от на завершення цієї розмови і дивиться? Пам'ятайтеся і пишайтеся своїми рідними. Вони зробили свій вибір, ставши на захист нашої держави. Це воїни. Воїни-герої. Пишайтесь ними. Дякую вам. Високого польоту у вашій праці. Я знаю, що ви робите дуже важливі речі зараз. Уже в своїх авіалініях Антонов, а це завжди служіння державі нашій. Як би там не було, кожна праця – це цеглинка у нашу перемогу. Це наближення нашої перемоги. І наша розмова сьогодні із Геннадієм Антіповим, бортовим радистом авіаліній «Антонов», цьому свідчення. Спілкувалася з гостем Галина Бабій. Дякую. Дякую вам.